Бог єдиний, і тому різниці немає, як ми вклоняємося. Мені дуже приємно, що тут є студенти Шевченка, де я мав честь колись трошки вчитися. Мені дуже приємно, що тут є студенти Трої, де я трошки мав честь викладати. Я сам викладач. Тому шана вам, ми з вами. І я думаю, що...